На своєму шляху вони не бачать жодних перешкод, розповідає про баги запоріжець Віталій Грицай, який власноруч і робить їх для військових. Автомайстер каже, нині працює над цим авто. Суточки буде стояти площадка під кулемет. Для евакуації зробили такий. Відкидується, воно ще не дороблено. І тут можна положити людину, закріпити і вивезти її. За тиждень багі поїде до Бахмуту, каже Віталій. Це вже п'ята автівка для захисників, кожна і досі служить на передовій, зокрема на Донецькому та Запорізькому напрямках. У неї мотор стоїть 1,9 турбований дизель, 110 кінських сил. Вона корисна, вона проходить практично по будь-якій місцевості, там де джип застряне, вона пройде. Вона легка, вона швидка, вона зручна, вона оборотиста, вона вискакує з-під усіль там всяких багнюк. Автомайстер розповідає, один такий багі виготовляє місяць. У своєму гаражі чоловік працює щоденно та без вихідних, аби скоріше віддати авто бійцям. Робота може займати до 14 годин на добу. Якщо я там сьогодні поодихаю, а сам розумію, що я міг би за сьогодні там ходову зробити. І це мінус один день, а один день – це дуже багато. Віталій розповідає, запит на баги постійний. Каже, усвідомлює важливість транспорту на фронті, адже сам служив у зоні АТО. У 2014 році я брав участь в складі 28-ї бригади під Донецьком в Мар'їнці. Скільки? Рік. 14-й рік і зараз війна відрізняється дуже сильно, на більш жорстче, страшніше і важче. А потреби, вони залишилися. Як машини потребували військові, так вони будуть потребувати. Чоловік каже, з кожним разом багі удосконалює за запитом військових, а перед тим, як авто відправити, його тестує у полі. Робимо так, щоб убити її там. Виявити всі недоліки, які у неї є, і швидко, хутко це все і справити, і далі переробити, щоб вона далі їхала. Віталій Грицай каже, у створенні багі йому допомагають небайдужі, які донатять на виробництво транспорту. Запевняє, свою справу продовжуватиме до перемоги України. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.